11-класниця ліцею «Надія» Анастасія Макієва потрапила в число утримувачів президентської стипендії. Вона, а також грамота, медаль та додаткові бали до результатів майбутнього ЗНО – нагороди дівчини за зайняте третє місце у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, який з 18 по 24 квітня проходив у Києві. Наша наукова робота полягала у дослідженні чутливості бактерій-збудників хвороби гниття стрілки копит коней до антибіотиків широкого спектру дії. І ми дослідили це, ми підтвердили гіпотезу, ми досягли нашої мети. Я займаюся кінним спортом з 10 років і я спостерігала особисто актуальність цієї проблеми серед коновласників. Ще троє колег Анастасії по Малій академії наук продемонстрували високі результати на Всеукраїнській екологічній олімпіаді наукових проєктів з охорони довкілля Dream Eco. Вона відбулась також у середині квітня у столиці. Євген Самсонов, який став переможцем, отримав у подарунок планшет. Моя робота заключалась в исследовании возможности выращивания базидиомицетов, которые являются сырьем для лечебно-профилактической продукции. Они помогают бороться с многими заболеваниями, такими как сердечно-сосудистые. Они не дают слипаться тромбоцитам, а слипание тромбоцитов – это большой предиктор сердечно-сосудистых нападов. При раке они убивают свободные радикалы и не дают ушкоджувати ДНК. А 11-класниці Любов Віцькова та Анна Соржанська стали дипломантками цієї олімпіади. У дівчат теж актуальні теми, в яких вони зацікавлені особисто. Я писала наукову роботу на тему дослідження перспектив поліпшення екологічного стану ріки Солона у Покровському районі. Ця тема досить актуальна в Україні, тому що значний антропогенний вплив на навколишнє середовище значно погіршує сучасний стан поверхневих вод. Темою моєї науково-дослідницької роботи є дослідження співвідношення морфологічних ознак посухостійкості та урожайності деяких сортів соняшника. Мене зацікавила ця тема, тому що мій батько займається вирощуванням сільськогосподарських культур, а також в майбутньому я планую стати агрономом. Наставник переможців та призерів, вчитель хімії та біології ліцею «Надія» Валентина Федоренко зазначає, такі результати закономірні. Діти вибирають теми, які їм цікаві. І ці теми, в общем-то, достойно захищають на всяких рівнях. Пишається результатами дітей і керівник Покровського ліцею «Надія», а ще вбачає в своїх учнях чималий потенціал. Мы видим в наших детях будущее, это будущие ученые, будущие умы нашей страны, которые в настоящее время поддерживают высокий имидж города Покровска. Тим часом педагоги та учні ліцеїв вже готуються до нових конкурсів та олімпіад, аби прославляти Покровськ на найвищих рівнях.